Що ж, знову бачимо протистояння слов'янської, української та кавказької школи єдиноборств. Одразу слід сказати, ну, я наперед сприймаю більшість бійців з Кавказу як хороших борців, як мені колись сказав засновник і головний редактор, тут, напевно, найвідомішому на пострадянському просторі сайту про зміження єдиноборства Валетудору, що каже, ти приїжджаєш в Сочі і бачиш, як кавказці усі борються між собою, власне, від старого до малого. А слов'яни, вибачте, п'ють пиво. І слід на це звернути увагу у вихованні молоді, на цей такий, так би мовити, імідж. Думаю, що ми змінимо його спільними зусиллями. І, бачите, мій прогноз не дуже виправдався. Почався бій з такого хайкіку, який пропустив Ігор. Бачите, навіть не хоче допустити перебування на собі зверху Адам Атаєв. Хоча, можливо, така позиція була б йому вигідна. Оскільки досвід саме в борцівських діях міг би бути на його боці. Дуже нерухливий трохи боєць із Вінниці, стоїть на місці, щось виглядає. Не можна так себе поводити в професійному бою в октагоні. О, трішки зарухався, що не може не радувати коментатора, котрий зараз трохи упереджений, оскільки сам із Вінниці та, власне, вболіває за Куцького, не Атаєва. Чудово. І намагається вийти на больовий прийом Адам Атаєв. І, здається, Куцький Ігор. Що ж, таки справджується прогноз, що навіть позиція згори була вигідна для, не знаю, дагестанського чи чеченського бійця, котрий представляє Київ. Власне, можемо привітати Київ з цією перемогою. Больовим прийомом на ногу у цьому поєдинку отримає представник міста Київ.